Мої вітання глядачам телеканалу СТС. В ефірі новини. У студії для вас працює Дмитро Будянський. Про головні події останнього робочого дня цього тижня, 26 листопада, далі у випуску. Перша прес-конференція нового начальника управління поліції Сумщини. З 17 років я віддав своє життя роботі в поліції, працюючи 24/7. У ДТП на Шоскінщині постраждали двоє людей. Чоловіка 1982 року народження поклали на ноші та транспортували до карети швидкої. Години в очікуванні транспорту, як ввечері курсують маршрутки на Прокоф'єва. Назад ми йшли пішки, і по зимі, і по морозу йшли пішки. Це був капець. Новоспечений начальник управління поліції Сумщини провів першу прес-конференцію, де розповів про своє призначення, стан розслідування резонансних справ та чи задоволений командою в області. Усі деталі дивіться далі у сюжеті. 23 листопада на Сумщині призначили нового начальника поліції. Ним став Сергій Чиж, який до цього працював у правоохоронних органах Полтавщини та Харківщини. Чоловік продовжив справу Олександра Анохіна, який пішов на заслужений відпочинок. 17 років я віддав своє життя роботі в поліції, працюючи 24/7. Багато розкрито злочинів. Вважаю, багато зроблено позитивних моментів для Полтавщини, Харківщини. Сьогодні впевнений і зобов'язую, це мій прямий обов'язок, зробити максимально якісно і комфортно, щоб і поліцейські Сумщини працювали. Новопризначений начальник говорить, з особовим складом познайомився, команда задовольняє, тож кадрових змін не планується. Серед пріоритетних напрямків – розкриття тяжких злочинів, безпека на дорогах та в місті. Також очільник вже ознайомився з резонансними справами, які трапилися в області останнім часом. Зокрема, вбивство активіста Олександра Іваніни, яке сталося наприкінці жовтня. Проводиться комплекс слідчих дій, негласних слідчих дій для того, щоб злочин був розкритий. Я ще більше скажу, що даний злочин на контролі в голови Національної поліції, і це важливо. Я думаю, найближчим часом кримінальне провадження буде заслухано керівництвом Національної поліції. Також згадали і про пожежу на вулиці Герцена, яка трапилася на початку листопада у Сумах. Тоді внаслідок загоряння загинула вагітна жінка. Я доручив провести аналіз тих матеріалів, які знаходяться в кримінальному провадженні, і провести розслідування відносно посадових осіб, які повинні бути і контролювати законність даної сауни, чи там взагалі була якась підприємська діяльність. Розкрити усі ці справи, за словами нового керівника поліції, мають до кінця року. Ірина Дворниченко, Юрій Недосєкін, новини СТС. Поблизу Шостки сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися три автомобілі. Легковик «Сітроен» протаранив «Опель», після чого в'їхав у вантажівку, яка була припаркована на узбіччі. Пасажирку «Опель» та водія «Сітроен» доправили до лікарні. Чоловік у вкрай важкому стані. Дорожньо-транспортна пригода сталася між містом Шостка та селом Ображіївка. Водій легкого автомобіля «Сітроен», рухаючись в напрямку міста Шостка, скоїв наїзд на автомобіль «Опель», який рухався в попутному напрямку. Від удару автомобіль «Опель» відкинуло на узбіччя. Автомобіль «Сітроен» продовжив рух і скоїв зіткнення з автомобілем вантажівкою. Під наглядом медпрацівників рятувальники обережно вивільнили травмованого і спонівеченого легковика. Чоловіка 1982 року народження поклали на ноші та транспортували до карети швидкої. Був нетверезий і міг уникнути зіткнення з вантажівкою. Прокуратура повідомила про підозру водію, учаснику смертельної ДТП. Нагадаємо, подія сталася 17 вересня поблизу села Штепівка. На місці загинуло троє пасажирів автомобіля «Тойота». Слідство встановило, що в крові водія легковика було 1,7 проміли алкоголю. Чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі. Сам підозрюваний досі у лікарні у важкому стані. Він, керуючи автомобілем марки Toyota Highlander, 17 вересня 2021 року допустив зіткнення з автомобілем DAF. Внаслідок даної автопригоди загинуло троє пасажирів автомобіля Toyota.
Експертизи підтвердили, в разі, якщо б він керував та дотримувався правил дорожнього руху, звісно, вказаної трагедії можливо було б уникнути. У шосі загорівся сарай поблизу житлового будинку. Про пожежу повідомила господарка, яка побачила дим, що виходив із господарчої споруди. Вогонь швидко поширювався дерев'яною будівлею і міг перекинутись на будинок та два автомобілі, припарковані поруч. Ускладнювало ситуацію те, що споруда була дерев'яна. У 6:55 рятувальники локалізували загоряння, відвернувши небезпеку поширення вогню на всю споруду та поруч розташований житловий будинок і два автомобілі. Припустима причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Години в очікуванні маршрутки. Сумчани, які проживають у районі вулиці Прокоф'єва, скаржаться на відсутність транспорту у вечірній час. Особливо гостро проблема постала із похолоданням. Тож, як місцеві дістаються додому та чи є шанс на вирішення транспортного питання на Прокоф'єва? Далі розкаже наша Анастасія Дідова. Вікторія, студентка Сумського вишу, каже, з проблемою відсутності громадського транспорту стикнулася відразу, як вступила до університету та переїхала жити в будинок на вулиці Прокоф'єва. Около 2 лет я живу на Прокофьева, и эта проблема касается не только меня, но и жителей Прокофьева, потому что вечером здесь просто невозможно выехать на транспорте. Мы ждем маршрутку полчаса, в худшем случае час и больше. Із похолоданням ситуація тільки погіршилася, говорить дівчина. Одно дело, когда мы ждем летом, это еще терпимо, но другое, когда зимой уже мороз и холодно, ждать ее больше часа, это невыносимо. В худшем случае мне приходится просто идти пешком по неосвещенным улицам. Как для девчонки это страшновато, и это очень долго занимает времени. Нарікають на проблему із транспортом і інші місцеві мешканці. Розповідають, виїхати з Прокоф'єва у вечірній час майже неможливо. Тож часто доводиться йти пішки до Харківської. О 9 годині вже не допроситься їх. Вже нема маршруту взагалі ніякого. 9 годині. А тільки життя починається. І в мене балкон сюди виходить. Як 8:30 немає ні одної маршрутки немає. Маленька дитина, якщо мені треба кудись виїхати, ну, наприклад, в аптеку чи ще кудись. Тобто, ну, нереально виїхати взагалі. Іноді доводиться ходити пішки, але це не завжди зручно і вчасно, можна так сказати. Треба швидше добиратися, але нічим ніяк. Виїхати з Прокоф'єва, якщо ще маленька дитина на руках, от мені треба було до логопеда возити його кожен вечір у центр, то для мене було це тяжко виїхати. Назад ми йшли пішки і по зимі, і по морозу йшли пішки. Це був капець. Проблематично сумчанам доїжджати в зворотньому напрямку з будь-якого куточка міста. Я працюю до 9 вечора на Хімгородці. От зараз я жду 17-ї. 17-ї після 7 годин не їздить, після 19-ї. І я їду з пересадкою два рази. П'ятерка ходить довго. Я доїжджаю до СКД і стою там 40 хвилин, жду, а вдруг і йду пішком. Дуже тяжко, тому що їжджу з хіміка з коледжу. Взагалі майже нереально. Одна єдина маршрутка. 17А їздить і все. І то вже після 5-ї не варіант взагалі. Ну, стараємося планувати так свої особисті питання, щоб до 8 вечора успіти, до 9 максимум. Успіти вернутися додому. А так іначе приходиться з Харківської йти пішки. Чи варто сумчанам сподіватися на збільшення кількості громадського транспорту, що курсуватиме вулицею Прокоф'єва? Із цим питанням ми звернулися у міськраду, втім відповіді поки не отримали. У прес-службі пообіцяли надати інформацію з наступного тижня. Анастасія Дідова, Михайло Омельченко, новини СТС. Криптолихоманка по-українськи. За даними рейтингу Global Crypto Adoption Index, Україна посіла 4-те місце серед активних користувачів криптовалюти у світі і перше за відсотком населення, яке нею володіє. Які ризики такого заробітку, дізнавалися мої колеги. За останні кілька років біткоїни, альткоїни та інші цифрові валюти заполонили світ, а Україна має всі шанси стати криптовалютною столицею. Криптовалюта, вона була створена для того, щоб показати перспективи технології блокчейн. І на моє глибоке переконання, ця технологія, вона буде мати набагато більше значення і мати певний вплив на економіку. Цифрова валюта – це спосіб непогано заробити, стверджують експерти. Втім, у сумчан до цього неоднозначне ставлення. Вони не вірять, що збагатитися може будь-хто.
Я мільйони не наворував до 40 років, то зараз у мене їх вже не буде, хоч вони і в криптовалюті, хоч і не в криптовалюті. Для простих людей вони не дійдуть, це вони осядуть у карманах наших керівників. На слуху біткоін, який то стрибає, то дешевше, а грамотності щодо цього питання багатьом не вистачає. Вкладені у криптогроші можна як примножити, так і швидко втратити. Є висока вирогідність того, що ви можете втратити свої заощадження, адже необдумані інвестиційні ризики, які не підкріплені фундаментальним та технічним аналізом, можуть призвести до невтішних результатів. Так сталося і з сумчанином Дмитром. Він вирішив залишитися анонімом, тож ім'я ми змінили. Я думав, що от, я поймав удачу за руку, у мене все виходить. Начал туда все больше и больше закидывать, и в конце, получается, этот я потерял около 600 долларов. Чоловік говорить, вивчав криптовалюту поверхнево, однак зупинятися не збирається. Я бы не сказал, что я перестану этим заниматься, просто я думаю, что к этому надо было изначально подходить очень грамотно. Нестримне бажання заробити на криптовалюті психологи називають залежністю. Коли вивчають залежність від криптовалют, то її прирівнюють на фоні цього азарту, на основі цієї потреби в азарті, прирівнюють до видів ігроманії. Фахівці ж радять, перед тим, як вкладати гроші у крипту, детально вивчити всі нюанси, щоб потім не лишитися без грошей. Карина Панікар, Юрій Недосєкін, новини СТС. На цьому завершуємо випуск новин. Далі у нашому ефірі не пропустіть постійну рубрику «У центрі уваги». Я ж бажаю, щоб ці вихідні принесли вам лише приємні враження та зустрічі. Залишайтеся з СТС та не пропустіть головного. Поповнення автопарку сучасною технікою та модернізація обладнання на водозаборах. Сумський міськводоканал продовжує досконалювати матеріально-технічну базу підприємства за рахунок виконання інвестиційної програми. Загальна сума на 2021 рік – майже 21 мільйон гривень. Частину цих коштів витратили на заміну старих насосів на водозаборах Сум. За словами директора, нове обладнання значно підвищило якість послуг централізованого водопостачання. Це дає можливість нам зекономити електричну енергію, плюс дає, саме головне, стабільну роботу. Я думаю, що найближчі там 7, 10, 12 років нам не потрібно буде взагалі турбуватися за роботу цього обладнання. Також на тут на Липіхівському водозаборі і на Новооболонському водозаборі замінені шафи керування. Нові насосні агрегати з'явились і на свердловинах. Це на Новооболонському водозаборі два скважних насоса, на Токарівському водозаборі, на Лучанському водозаборі. Також було замінено у нас там більше кілометра це водопогружного кабелю ВВПП. Також в рамках реалізації інвестиційної програми для каналізаційної насосної станції номер 6 придбали механізовані решітки. Вони необхідні для того, аби затримувати великогабаритне сміття, що в свою чергу зменшує навантаження на насоси. Загальна вартість такого обладнання – 1 мільйон 845 тисяч гривень. Також в цьому році, що стосується каналізаційних станцій, на 8-й КНС-ки ми поміняли два трансформатори, і це дає можливість нам тепер не переживати за перебійну роботу нашого обладнання насосного. І в цьому році ми поміняли п'ятому аратенку, поміняли раційну систему, теж наша харківська компанія «Екоінвест». Цьогоріч відбулася і модернізація автопарку підприємства. У власності міськводоканалу з'явилися три транспортних засоби. Це легковий автомобіль «Лада» вартістю майже 300 тисяч гривень та автомобіль «ЖАК», який коштував 622 тисячі гривень. Ці моделі автомобілів у нас вже працюють давно, тому ми зупинились на цій моделі. І для теж оперативної роботи, тому що дуже багато об'єктів знаходиться у нас по периметру міста Суми, в різних місцях. Тому придбали для аварійної бригади. Також цей автомобіль використовується у нас в нічний час, якщо є якісь надзвичайні ситуації. Також за рахунок інвестиційної програми придбали автокран МАЗ вантажопідйомністю 16 тонн. На підприємстві, говорять, була потреба у такій техніці, адже два автокрани, які наразі є, вже застарілі.
дуже багато роботи, які пов'язані у нас зі скважинами на роботах на водозаборі, плюс пов'язані з аварійними роботами з прокладанням труб і всього іншого. Тому, якщо хоч один кран у нас не працює, то ми вимушені брати цю автотехніку десь у сторонніх організацій, платити за це інші вже кошти. Вартість, яку ми заплатили, 3 мільйони 362 тисячі гривень.